А ви ж не будете нападати на мене, правда? Я ж на вас не нападаю. Так, а стрім запустився. Привіт, гост. Цікаво, де цю всю фауну шукати? Вибачаюсь, бо я трохи цей змучений. Хочу трошки відпочити, пограючи. Що я робив? Багато чого робив. В Дискорді можеш почитати. Які в мене тепер обов'язки. For taking time to chat. I really need a friendly ear right about now. I received a message from Constellation and it's given me a lot to think about. No, it's nothing like that. Ноги просто відпадають. Requests, things I would normally handle if I was there. І неохота пити таблетки знеболювальні. Я ще нічого не їв, немає апетиту. Ти чуєш, що ігноруєш свої обов'язки? Something like that. It's difficult to explain. Before I joined Constellation, I served for 8 years as the head of the Navigator Corps, until the UC decided to axe the department. Yeah, I suppose painful is an appropriate way to put it. То сьогодні зготував смачний бульйончик. Бабуся з дідусем пообідали. А я щось не можу їсти. З'їв трошки черешень та й все. А, і гороху чуть-чуть з'їв, коли обривав. Так. You once told me that you favored the journey over the destination. So I'm hoping you'll understand what I'm trying to say. I failed because I was more concerned about exploring the stars than pushing a pencil. If I had fought harder, I'm convinced our division may have had a chance to prove its value. That's just it, though.
left me to my own devices, and yet I somehow screwed everything up. Well, that brings us to this message now, doesn't it? Call it whatever you want. My drive, my initiative, my optimism. It's been my greatest strength and my worst nightmare. It elevates me to these positions of authority, but all I want to do is Мені explore, і читати not важко. sit and make sure all the accounts are balanced. Я би полежав. Ви боїтесь, що ваша відсутність призведе до розпаду сузір'я? Yes, Так, exactly. саме так. If it's obvious to you, Якщо це imagine how очевидно для obvious it тебе, is уяви, to наскільки someone це очевидно для who когось here. на кшталт Барата чи Матео. Must be itching У них, to певно, replace вже my руки hand. сверблять мене замінити. Damn it. Аддемет. Гост. Фізичні навантаження дуже пиздато, коли в тебе не зношені колінні сустави і там, де з'єднується стопа, блядь. От коли тобі, блін, легко ходиться, стрибається, коли в тебе, блін, не йде все навантаження, блін, зі стопи, блядь, на спину. Я 20 хвилин постою і в мене вже, блін, стопи болять. Ну, похожу, добре, не постою. Якщо я йду, а все тріщить, як ти думаєш? Легко мені ходити чи що? Ноги зараз, блін, як не знаю що. Hello? Oh my god. I'm so sorry. Я, типу, не жаліюся, але просто, типу, є фізичні навантаження, які добре робити. Once Які вище пояса. I lost the only person that gave a damn. Мені легко, типу, їх робити. Типу, для мене це не проблема. А все, що зв'язано з ходінням і тому подібним, мені дуже сильно потім болять коліна, і болять стави, і болять ноги, і болить спина. І інше. It's just I've never Це had факт, time for це, this sort of thing in my life. це, Please, it's not you. бо для мене, не знаю, I'm just not ready to я можу терпіти довго біль, I can't. Not now. ну я знаю. But thank you for being Завтра there. маю обірвати, що... It helped. Ой. It really did. Сьогодні ще мав каналізацію почистити, але не годен. Не так сталося, як гадалося. Завтра там займусь. Ой, завтра неділя, не займуся тим завтра. Завтра краще пообриваю смородину. Червону. Чорна ще не дійшла, а червона от-от дійде. Ні, завтра смородина. Я казав бабулі, що завтра обірву. Зараз бабуля прилягла, то я можу трохи пограти. Потім треба її на другий поверх проводити, бо вона ледь ходить. Щоб вона в душ сходила, постелити їй чисте ліжко. Ну і потім буду, як так сказати, майже вільний. Яка малявка. Ти ще й хочеш нападати, тварюка. Тому буду грати, коли буду мати на то час. Ну, буду стрімити, коли буду мати на то час. Коли пороблю все. І все. А те, щоб ви мали на увазі, чого стрімів нема. Я, типу, не сумний там нічого, я просто змучений. І все.
І ледь говорю, бо ледь говорю. А де цей ресурс? Я й не знаю, що я тут роблю до кінця. Ну я знаю, що мені в ложе треба. Ох. Може і так. Якби мені хтось купив зараз якогось квасу або пивка, я б не відмовився. Просто щоб розслабитись та й все. Я, до речі, не знав, що я вмію готувати смачний бульйон. Але один з моїх скілів, я вмію готувати дуже смачний бульйон. Піти в тазик води, набрати ноги в тазика, засунути. О, це що таке? Гнилий корінь. О, істоти. Біом ще не зачищений. Не карпатська джерельня. Треба не бути рагулем, не пити з горла. У мене тільки що був вибір, що робити, сісти пограти чи лягти полежати трохи. Як ви бачите, я обрав пограти чуть-чуть. На квасок чи мохіто, чи як в Поляндії продають горілку. Хто це тут, блядь, за мною біжить? Може, вода з смаком горілки, хто його знає.
Дякую, це теж все добре. Кажу ще раз, не зважайте на мій голос. У мене все гаразд, просто. Так, а куди я йду? А, я йшов, щоб цей. Океан, то чекайте, що мені треба ще знайти фауну? Я думаю, що це десь в океані фауна. А, тут нема фауни, мені треба в Марко, я ж в Марко йшов. Марко. Марко. Марко туди. Вже досліджу цю планету, та й можна летіти далі по квесту. Ну так, все правильно я думав. У нас тут багато планет, тільки тут досліджувати треба. Чат, як ви дивитесь на те, щоб дослідити систему до кінця? О, чисто почилити, нічого більше.
Sight is clear. Don't know me in this one. Cycling airlock. Неончик, аргончик. H2O. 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 А що у нас ще тут за ресурси є? Бензол. Бензол це можна знайти. Це корисні копалини. Зараз знайдемо. От все. Зараз я піду віднесу бабусі телефон і повернуся за 2 хвилини.
Опа. Ух. Так, наступна планета. Engage and blow them That to was a shit. pleasant change of scenery. They've lost grav jump capability. Target's shields are down. Трошки зараз планети позачищаємо, системки. Ні, типу, я тільки цю систему, напевно, буду зачищати, а потім вже по квесту далі підемо. Блін, я не помітив, що в мене інженірінг навалено там як. Hey, what's with the hell? Do you need something? Ні, тільки не торгуватись. Damn, that's one hell of a joke. You have me in stitches over here. I might need. I think my work here is done. Непогана така, знаєте, симуляція життя в космосі. Типу зустрічаєш якийсь рандомний корабель, спілкуєшся. Мене зараз. Hi. Please disregard. Maybe you can get that to point us to the nearest restaurant. Ah, Так, нас цікавить крижаний виступ. Це не те, що нам треба. Печера, ферма, вежа управління, нікель, вода. Нам природну особливість планети треба знайти. Тут нічого такого і. А, ні, є. Природній об'єкт. Який це бік нам іти? Все ж таки сюди воно. Оце от. Крижаний виступ. Подивимося, це крижана планета, можливо, і так. Далеко нам 1,5 кілометра, правда, топати до цього. Нічого, дойдемо. Є якась романтика в тому досліджувати, це все космос, планети. Звичайно, не для всіх воно є так, не для всіх воно є цікавим. Тому що це одноманітна справа, тобі треба прилетіти в систему, просканувати всі планети, супутники, відвідати всі планети, знайти там, якщо є форми життя, біологічні, геологічні особливості, ресурси, які є. Це забирає час, але
Якщо це приносить якесь маленьке задоволення, то чому б ні? Головне комбінувати трохи сюжету десь, трохи цього. Я хотів Човзора запитатись, чи тут є доповнення. Мені здається, що доповнень нема. Я би хотів. Не знаю, я в майбутньому, коли буду мати гроші, я собі куплю цю гру з усіма доповненнями. Тому що я вважаю, що таку гру треба мати в своїй колекції. Це одна з найліпших ігор, які я грав. Чому ні? Замість 20 галімих ігор, які я там купляв, я би краще купив одну-дві гри, які мені приносять таке задоволення. Їх набагато довше вистачить, і з них буде сенс. Якщо я вже в грі провів 200 годин, це є класно. Ну, одноманітне дослідження, я ж кажу, тут же ж можна розбавляти. Ти частину в день, наприклад, трохи досліджуєш, трошки фармиш. От я в планах поставити аванпост, поселити туди поселенців. Ну, це чуть-чуть не сьогодні буде. Типу, займатися поселеннями на планетах. Додаткові квести робити. Основний квест робиш. Порозбавляти головне, не одне й те саме ж робити весь час. Ну, це не те, що ми шукали, це просто крижаний виступ. Це не є особливістю біологічною, чи геологічною, чи хімічною цієї планети. Так, треба, значить, змінити точку приземлення. Тут поруч я ніде не бачу більше цього. Ну, я від своєї місії, яку я сам собі придумав, дослідити всі системи, всі планети, я від цієї місії не відмовлюсь. О, геологічний об'єкт, те, що нам потрібно. Поїхали. Я бачив шибеник, що ти додав гру в бажану. Гра класна. Гра за наявності вільного часу, за наявності в тебе якогось духу дослідника, мандрівника, вона саме те, що треба. Чуть нікеля підзбираю, бо я ж вчора зробив той довбаний контракт на 2000 нікелю і розчарувався в винагороді. Я думав, що я отримаю доступ до якихось поліпшень корабля, можливо, вони почнуть мені довіряти, але ні. Я думаю, Хельж, якщо буде в тебе можливість її придбати і її пограти. Так. Титан. Титан. Я Титан рідко коли на планетах зустрічав. I have something for you. Fancy flying, stranger. That got a little too exciting back here with the Freestar Rangers. Ну, майже завалили This is always just a Freestar. little safer with you folk around. Any way we can repay you? Salvage rights are yours.
Thanks again for the help. Over and out. Хельг, я не сподіваюсь, я в це вірю. Landing gear's ready. Remember, some life forms don't need spacesuits, so keep your eyes open. Знаєш, що я от собі дивлюсь, що ліпшого, ніж оцей костюм, який зараз на мені, немає. Можливо, звісно, треба загуглити, який ліпший костюм, самий найліпший буде скафандр. Але в мене поки що цей, в якому я зараз. Так, геофізична. Хімічна. Ну, маю надію, що це правильна точка, до якої ми рухаємось. Блін, от що я би хотів, це вакууматор. Я от собі сьогодні думав, що мені робити з цими з червоною смородиною.
з іншою смородиною. Я би був би вакууматор, я би завакуумував і в морозилку би поставив. Але якщо почнуться ці проблеми з енергопостачанням, ну, вони почнуться 100% з осені. Воно потреба буде до осені. Просто варити якісь компоти, поки є свіже, їсти свіже, набиратися за літо набиратися цього вітамінів, амінокислоти ж там тому всьому є. Поки є можливість. Краще, мені здається, їсти то все свіже. Компот, типу, закрити там, воно добре. Але воно не наскільки корисно. Воно смачно і воно цей. Заєбісь, коли є. Але воно не має наскільки користі буде прямо зараз то все з'їсти свіже. Тому що воно ж все накопичується організмом. Теплий ставок, це не воно. Це у нас не воно. Хімічний об'єкт. Геофізичний об'єкт. Значить, мені треба хімічний піти, той дослідити. Я поки що не зустрічав систем, де є більше, ніж 2 живі планети. Ще я собі що подумав, можливо, якщо я не буду займатися контрабандою, я не бачу ні сенсу. Типу, контрабанда коштує дорого, але інколи можна стволів більше налутати і не перейматися, що в тебе засічуть ту контрабанду, то й все. Може поміняю крановані відсіки, бо вони важать більше на такі відсіки, щоб просто якомога більше все просто. I have To move on. А хто це нас летить? Новий корабель викликати. Thanks for responding to my hail. We've been trying to contact you about your ship's extended warranty. Due to the uncertainty Ага. of the political... Ну, типу, мені цікаво почути більше. It Давай. sounds like you're interested Мені in здається, що це якийсь розводняк, але First, ми... I need to inform you about the war before filing. Additionally, we require claimants will... В мене є гроші. Звичайно, продовжу. It sounds like we have several tiers of warranty. Our Power Plant Plus plan, our Diamond Select plan, our В мене є Platinum бабки, я Elite можу plan. купити Do any of these найвище plans fit your needs or budget? страхування. We also- Може, вони брехуни.
Our Platinum Elite plan Наш is our most платовий popular еліт-план coverage найпопулярніший type. тип Transferring страхування. now. Thank you and have a Здійснюй safe переказ, day. дякую і гарного дня. Хай буде. Не знаю, байдуже. Landing site is sufficient. Taking the ship down. Hello, Captain. Hello, my friend. Вода, кобальт. Нікель. Що ще у нас тут? Далеченько, добре. Блять, знову розтягнув зв'язки. Anything interesting in range? Ну, це, скоріш за все, покинути. Форпост. Ви думаєте, мені дуже потрібен той сейф? Да, якщо захочу піти пофармити, я піду і пофармлю. Я шарю, як це робити. Треба дивитись на все через сканер, бо тому що я ще шукаю деякі ресурси, які мені потрібно на дослідження. І коли я в режимі сканера, мені видно, які треба ресурси. Ну, вони підсвічуються, типу, програмкою такою. Ну, от сховище контрабанди навіть не цікаво. У мене дійшли чутки про те, що фермери та домовласники в цих краях скаржаться на утиски їхніх земельних ділянок. Пірати їх шмирять, не дають їм нормально жити. Єретичні писання, не цікаво.
А тут вже я, типу, показує мені, що тут дещо я краду. Контрабанда це не аби там що. Кредити, хлоросан треба. Ну, достатньо багато тут на цій локації контрабанди. Це прикольно. Угу. Їжу пити. Інжектор антибіотиків нам треба. Угу. Шолом рахується також як крадіжка. Це можемо взяти, це можемо взяти. Полічний агент. Це те, що мені треба, я тут взяв. Уран я не знайшов. Got anything on your scanner? Може бути, що природна особливість цієї планети, що уран можна знайти тільки в печерах. Це буває інколи на планеті. Ну, може бути, що крижаний виступ це не є. На жаль, це не те, що ми шукаємо. Хімічна особливість. Це в нас яка була особливість, хтось пам'ятає?
Інколи прилітаєш на планету 5 хвилин і ти її дослідив, а інколи треба ось як на цій. Багатенько по. О, це те, що ми шукали. Перше є. I picked up something you might be interested in. Буде кратери. А що очікувати від планети, яку розбомбили? Landing site's clear. All green here. Метеори, маленькі астероїди. Але на відміну від інших планет, на цій є більше всякої присутності людей. І чим добре, коли ти не маєш. Не маєш чого, не маєш діла з контрабандою. Переймаєшся, що тебе порушиш закон, тобі там все штраф, хуяв. От про що я казав? 2 хвилини, все. І планета досліджена. А є планети, на які ти більше повинен витратити часу. Отут 8 ресурсів, наприклад, є. Це трошки надовго нас затягне. Що тут у нас по таких іридій можна всюди зустріти, хлоросан, таке, Тор. От з Тором можуть бути трошки вольфрам. Можуть бути трошки проблем. Ух. I have things for you. О, чую, пірати. SSD-шка все почала глючити. Зараз чатик попустить, мене трохи SSD-шка підглючує. Ну, нічого, зараз. Enemy shield generator has been locked out. Got their grab drive. And it's over. You don't usually see Crimson Fleet this. Not everyone would have stuck their necks out for it. Anyway, we can repay you.
Ні, правда. Here's hoping you find some. We got to resume our patrol. Не треба мені ваша винагорода. Я самодостатній космічний вовк. Ні, я не космічний, я космічний панда. Родовище корисних. Привид багряного. Родовище корисних. Ай, байдуже, там нічого особливого я не знайду. Starting landing procedure. Ой. Ух. Oh, this world's seen better days. I wonder if it's always looked like this. Так, уран першим є. Шера. Іридій. Вольфрам. Мідь. Лоросан, ще 2 ресурси залишилось. Я казав, що буде з втором, походу, трошки важче всього. Так, півто... Ой, блядь, ногу зламав. Закритий кратер. Це не те, що нам потрібно, не те, що нас цікавить. Треба бути обережним тут з гравітацією, бо, як я бачу, дуже легко пошкодити кінців. Активна магма планети, бо бачите, планета не замерзла. Магма вирує десь всередині. Стаються оці поштовхи підземні. Ну і видно, що це вулканічна така планета. О, бачу. Торові проблеми вирішені. По ресурсах ми все. Зараз яка це у нас геофізична особливість на планеті є. І все. Планета досліджена. Це ще один маленький крок до дослідження цієї системи. Щоб ви розуміли, що дані про дослідження усіх планет, систем я потім можу продати. У мене зараз їх є дуже багато даних. От єдине, що я загуглив про цю гру, це де шукати, де мені пофармити кораблі ворогів, де шукати. А так, то до всього приходиш сам. Розумієш, що, як, до чого.
Нема такого, що неймовірно незрозуміло все. 400. Бачите, плити рухаються, от сходяться. Це наслідки руху магми. Більше всього. Так, це в нас планета ця. Маленька ця досліджена? Досліджена. I have things for you. Хух-хух-хух. Так, вода і мідь. Переважно все, що тут є. Відійдіть Landing gear. на хвилинку, зараз повернусь. Other side, clear. Клас. Мгм. Тут що, все прокачано? Немає що куди впихнути.
хочете, ну, типу. Яйця треба, хліб, локшина, фасоля. І це нам дасть можливість готувати дуже хорошу їжу, яка в кінцевому результаті буде давати плюс 2% досвіду на годину. Bob, hello. How are you? Silent Grail, щось знайоме. Боже, я десь походу дивився, недавно вийшла, походу, ця гра від розробники з Німеції. Це добре. Добре, що гра дарує хороші позитивні емоції і задоволення приносить. Тому що це люди забули, що повинна тобі давати гра. Це незабутні враження, це позитив, це гарний настрій. Бо всі женуться від ігор, хочуть хто зна що. Я, наприклад, не розумію. Раніше грав там всякі дрочильні. Але наразі я не розумію, наприклад, заради чого люди там грають той Counter-Strike і тому. Там же ж, ну, 100% I have something for you Олів, when you have a moment. Skyrim і щось в тому дусі, типу. Це гарно. Ну, мені здається, що я дивився на цю гру. Так, це в нас алкани. З алканами може бути проблема. Ферум, купрум, уран ще може бути проблемним в пошуку. Зараз, дай я піду гугляну. Це та, яку я дивився гру. Вона десь недавно вийшла, правильно ж? Окей. Ну, то значить я дивився на неї. Зацікавила вона мене своїм візуалом. Так. Прикольна гра. Але в мене вона є, ну, не в мене є, а в Човздора вона є. Можна буде колись спробувати її пограти. Тільки нагадайте. Landing site is clear. Бо я можу забути. Let's head down. Greetings, Captain. Ну, космос, я тобі скажу, що поки я, може, буду поєднувати потім декілька ігор одночасно грати. Заходжу подосліджувати дух пригод і тому все подібне, то Starfield. Я типу, не буду видаляти гру, поки, як сказав, поки не досліджу весь космос. Це принципово чисто все. Так, ми не знайшли залізо. Залізо. З залізом можуть бути маленькі проблеми. Тодо, привіт. Якся маєш? Як ваш день, люди? Як переносити цю спеку, цю жарінь? Так, це у нас нікель. Мені треба залізо. Залізо у нас отут є з краю.
Прям крижаним. Значить, у тебе має бути пиздата імунка, якщо ти крижаний душ. Фігачиш. Покине судноплавне депо, цивільний форпост. З чим тут можуть бути проблеми? З карбоновими кислотами? Де вони у нас є, ці карбонові кислоти? З бензолом. Аргон не є проблемою знайти на планеті. Аргон, бензол, карбонові кислоти. I picked up something you might be interested in. Та, сон це заєбісь, та. Тут я. Beginning landing site. Ну, я не скажу, що холодний душ, бо в мене вода з криниці, то ще холодніша, ніж та, що подають там в трубах. Там дійсно холодна There's вода. something I need to talk to you about. I am Це Сара. sorry to see that Рулька. you survived your А в рази холодніше, я тобі кажу. Ну я, типу, вмикаю теплу. У мене, типу, бойлер є. І потім вмикаю холодну і роблю таку літню водичку. І якраз гуд, типу, і не холодно, і не тепло, а така, що аж тепло. Ще 2 ресурси мені потрібно знайти. Ай. Свинець. Зараз, походу, я воду не знайшов ще. Блять, що я R натискаю? Треба F натискати і E. Так, бензол є, зараз ще раз. Вода і залізо, походу. Буде простіше, ніж бігати тут шукати. Дивитись ось так. О, ну бачите, заліза тут дуже мало, от такі маленькі десь шматочки. We should have a talk when you have the time, of course. Що сталося, Сара? I have an important Мені потрібно personal прийняти decision. важливе особисте рішення, але спочатку мені потрібно дещо обговорити з тобою. Phew, thank you. So, where to start? Спасибі. Before I was with the До того, як я Navy, потрапила в корпус штурманів, я була кадровим військовим. United Colonies Navy. Служила у військово. When the colony Не war встиг. broke out, Коли почалась війна за колонії, мене chief navigator признали головним штурманом на військовий корабель Безстрашний. Це, мабуть, неабияке досягнення. Well, the position didn't last Ну, long. це не тривало There довго. was a particular Була особливо nightmare. кровопролитна битва. Ми билися за світ в системі Ета Касіопеї. Найгірша битва, яку я коли-небудь бачила. We lost 12 Ми того ships дня that day. втратили 20 кораблів. 12, А, 12. including my own. 12. І твій. No, Ні, це важливо. Я повинна тобі це I сказати. need to tell you this. The ship was Корабель buried. ледве цілів. Капітан і перший помічник загинули Mate died напередодні, the тому я previous стала day, командиром. which put me in command. A shrewd captain would have called for the crew to abandon Розумний ship. капітан наказав би екіпажу покинути корабель, але я була така розлючена, I що wanted хотіла to stay. залишитись. Мені потрібно було I needed to боротися. fight. Довірся мені, як один капітан іншому. Ти зробила правильний. Well,
I really appreciate that. Ух, аж мурашки пішли, не знаю. It doesn't make what I'm about to tell you any easier. We fought for hours. Ми бились кілька годин, але пошкодження були смертельними. Я віддала наказ покинути корабель, і екіпаж завантажився в рятувальний шаттл. Коли шаттл стартував, я побачила, що він був пошкоджений. Я почула крики перед тим, як перервався I зв'язок. heard screams before the radio cut. The last thing I saw, they were spiraling helplessly towards the planet's surface. There was nothing I could do. You're sorry. For me? Тебе, блін. Якби я не була такою впертою, не прагнула довести, що можу впоратися з командуванням, у мого екіпажу було більше часу, щоб втекти. My crew would have had more time to escape. Yes. Так, вони очікували, що служитимуть на найкращих кораблях з найкращими капітанами. Екіпажу безстрашно й довелося задовольнитися мною. Коли пил влягся, об'єднані колонії нагородили мене медаллю. Ти можеш у це повірити? Кляту медаль. У мене навіть не було шансу знайти уламки шатла і гідно поховати мій екіпаж. That's true. But still, it doesn't erase the real issue here. You once told me Одного разу ти сказав мені, якби ти не бився, є битви, які ти просто не можеш виграти. Шкода, що я не прислухалась до твоєї поради давним-давно. Don't you get it? Хіба ти не розумієш, все, що я роблю, все, до чого я торкаюсь, якось розвалюється. That's why Ось чому я хвилююся за нас. us. After everything you've heard, all my stories, you still have faith. No one's ever Всі cared мають about право на this. помилку, ніхто ніколи не піклувався про мене так сильно, навіть Аджа. I'm counting on that. Look, I think I've said all I can handle for now. Thank you for being Дякую, що ти there. був поруч, що вислухав мене, коли я Listening потребувала цього when I найбільше. Ніколи цього не I'll забуду. never forget this. Зафрендзонив трохи і міг фліртанути, але... Так, що ми ще... Який я ресурс ще не знайшов? H2O, H2O, H2O. Ну, щоб це не шукати вічність, ми можемо і знайти так H2O. Тому проблема, де з нас H2O? Вода. Ну тут з водою буде важко на цій планеті, напевно. А, ні, ось. Все, планета досліджена. Так. Перевіряємо. Досліджено, досліджено. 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 І оця маленька планета залишилась на найсмачніше. Так, звісно, подорожує. Та система закрита. Things for you. Гелій і залізо. Let's see what's on this ball. How can I be of service, Captain? Так, гелій треба пошукати трошки буде.
Гелій — це газ. Так, хто там? I picked up something you might be interested in. Що ти там підібрала? Something you need? Yeah, take a look at this. Bye. Бай. Walter spends a fortune to maintain the lodge, but I'd say it's worth every credit. Crix's bones. Look at you. Поглянь на себе. If you don't mind, I'm gonna Якщо ви не start doing проти, some почну scans. робити деякі знімки, Like, наприклад, прямо right зараз. now. We were right about the Ми anomaly. були праві щодо аномалії, чи не так? Розкажи нам про неї. Будівля як храм. An entire building. Ціла будівля, що генерує generates підпис так just само, як і like the артефакт. artifact. Так. Vladimir? Володимире, поглянь на ці показники. Серцево-судинні та неврологічні показники не в нормі. I think we're going Думаю, to нам need потрібна a невелика demonstration. демонстрація. Ви не проти, якщо ми Line почнемо? putting. Everyone saw that, right? Всі це бачили, так? Як буквально дар з небес. А також найбільш практичний наслідок нашої маленької авантюри. Got no old У мене shipwrights немає for this старих one. корабельних знань для цього випадку. Буду називати його просто дивним. Дивним. Був храм, воно зробило це. Я буду використовувати скрізь. Ми повинні триматися в таємниці. So we have Отже, у нас є artifacts, артефакти, a храм і temple, ця and сила, this все power. пов'язано. More questions than Більше answers. запитань, ніж відповідей. Can we find more of them? Можна знайти ще? Already picked one up from Я вже the знайшов stairs. один із сканів, збігається з іншим знайденим артефактом. In theory, Теоретично може існувати ще один храм, but sifting для through кожного all the артефакту. signs to identify a match is tricky. але просити всі ознаки, щоб виявити збіг, це складно. Неможливо, якщо у нас немає потрібного артефакту для порівняння, і навіть тоді потрібен час. Don't think it's just fortune. Не думай, що це просто сміх долі, що цей храм відгукнувся на твої благання. Артефакти, видіння, ця сила, яку ти отримав, все це якось схоже на одну пісню. Є над чим подумати. У будь-якому випадку я працюю над пошуком планетарних аномалій, які збігаються з іншими артефактами, що у нас є. Мушу визнати, ти мене здивував. Я думав, що ти втечеш, як тільки отримаєш щось від нас, але я помилився. Я хочу запросити тебе на невеличку вечірку, яку я планую. Йдеться про артефакт, і наша мета проста. Ми хочемо його придбати. Наш продавець позаштатний оперативник у місті Неон, а це означає, що артефакт майже, напевно, когось вкрадений. Мені просто потрібно трохи більше присутності в переговорах, щоб показати, що ми налаштовані серйозно. Я думаю, що ви ідеально підійдете. Я в справі. Тоді це все вирішує. Нам просто потрібно зробити кілька зупинок, коли ми доберемось до міста, а потім випивка буде за мій рахунок. Drinks are on you. Випивка за твій рахунок. Тепер я впевнена, що з тобою щось не так, Волтере. Це буде легко. Обіцяю. Я буду пасажиром на твоєму кораблі, поки ми не прибудемо на Неон. Просто дай мені знати, коли будеш готовий вирушати.
to the Volai Star Тоді до зоряної системи волі, визнаю, я трохи схвильований. Добре, нам до неону треба. Це одне, що я тут не перевіряв, на наявність якихось журнальчиків. А вони тут можуть бути. Ever since I got here, this has felt like home. These people are family. I hope it feels that way for you too. Можливо, я знаходив його тут. А можливо, ні. I don't know. There's nothing. You're here because you need. I'm sure we can find some. Гарний момент, щоб попродавати непотрібні речі. I'm afraid
due to recent Welcome to UC. Yes, of course. Right. Come back if you need something else. Окей, повернуся, якщо мені потрібно ще щось. As a tracker agent, Something to report. It's cliche, but it's true. Of course. The Trade Authority appreciates your visit. Це розпродано. В мінусі я ніколи не буду. Зараз купимо в цієї ще жіночки деякі крафтові матеріали. If you don't see what you want, feel free to ask. Oh, please, take a look.
Thanks Бувай. for coming in. Ну що, Волтер, ти готовий? Відчуваєш запах будівництва, пахощі, промислові хімікати всіх видів, але вони все ще не можуть позбути запаху Часмбасу. Місцевий вис риби. Я часто думаю, що було б, якби вони ніколи не дізнались про психотропні ефекти. Я маю на увазі, що на папері багате джерело білка має набагато більшу практичну цінність, ніж реакційний наркотик, але теорія знову полягає в практиці. Люди кайфують від риби? Щось пов'язане з природними маслами Чамбаса, мабуть. Ходімо. Нам потрібно заїхати в офіс Страун та Клаун. Існують певні процедури авторизації, коли переказуються великі кошти, навіть для чогось подібного. Добре. Ходімо. Так, ходімо, зареєструємось. There's something I need to talk to you about. Mr. Stroud, we didn't know you were coming in. It's all right. I just need to have a short chat with my counterpart. Is she in today? Yes, allow me to bust you in, sir. Oh, Mr. Stroud, you are so lucky. Ніфіга собі, я so lucky. Issa. Shall we continue from last time? The luxury cruise line market is completely outside of our core competencies. Investing into it is a mistake. No, I'm here about... Wait a minute, a mistake. Our ship designers are the best in the settled systems. They design personal craft and military ships, Walter. Large-scale accommodations and hospitality is a completely different beast. Oh, I'm so О, вибачте, я тут сперечалась своїм партнером, а ти просто стоїш тут. standing right here. Угу, а минулого разу ще ігнорили мене. Hyphenated Eklund in our glorious company's branding. І тут у справах сузір'я. Ви дружина Уолтер? Co-CEO. Співзасновник, спадкоємець статків Еклаунда, і десь там внизу я його дружина, та... Didn't know our marriage was such a Не знав, що наш шлюб був таким наскрізь пріоритетним. It jumps up the list О, at the він right moments. вискакує нагору. Ми тут у справах сузір'я. Yes. А так, сміливі дослідники, якими так захоплюється мій партнер. Ти б чув, як він виголошує цю You should промову. hear him reciting. There's no need to go into that. Моє серце вискакує з грудей, коли він це робить. Справді, яка пристрасть. Якби він так розмовляв з правлінням, мені б потрібно було їх так заспокоювати. Я на 100% збентежить Волтера ще більше. Я не хочу чути твоїх інтимних подробиць про... Щодо наших справ. Чому ти тут, Волтере? Засідання правління ще не скоро. Наші відпустки теж не скоро. Це ж вільні кошти, Ісо. Мені потрібні всі гроші. Це не має нічого спільного з тією зустрічю, яку ти призначив в астральній кімнаті, чи не так? Я ніколи такого не говорив. Твій агент знову зламав мої файли. Тільки після того, як ти зламав мій, скажи мені, чи може взаємна недовіра призвести до того, що вона фактично стане такою ж, як і взаємна довіра?
працюєте, так, ви двоє працюєте. A remarkably insecure location Напрочуд for a небезпечне місце clandestine для meeting. підпільної зустрічі. That was the point. У тому і справа, Neutral нейтральна territory, територія під відкритим небом. With no leverage. Немає жодних важелів You must впливу. let О, ви me help. повинні дозволити мені It's been допомогти. too long. Минуло вже занадто I have багато this all часу. taken care of. Я про все подбав. Some investigation into the Деяке seller розслідування was щодо motivating. продавця, що їх мотивує. Then, some Тоді preliminary попередньо casing of перевірте the астральну astral кімнату lounge for відпочинку на security. наявність Give недоліків you у the системі advantage безпеки. if things go wrong. Bribe a few bouncers, alter the codes on the doors. Yes, exactly. I hate being selfish, but I would like some time with my husband. We need to go through the fund authorizations anyway. James Newell is the broker who knows our seller. He'll be able to help you find out more about it. And it shouldn't be hard to find the Astral Lounge. Here, let me at least give you some operation funds since I won't be joining you. Meet me back here. Yeah, I'm going to be present for the negotiation. Добре, дав мені 1000 кредитів. Yeah, what is it? Now that we have a moment. Тепер, коли у нас є час, я хотіла б запитати, як ти себе почуваєш? After your Після твого досвіду в храмі ти добряче налякав всіх у лоджі. Я не відчуваю жодних відмінностей від того, що відчував до того, як відкрив No, це once для we're себе. alone, your shoulders relax. They're taut. We're on to something remarkable. Maybe what I've always dreamed of. I can tell. I can see your mind racing. I find that to be rather surprising. Stop to ask you. According to what I've heard, Згідно з тим, що я чула, твоє тіло поглинуло майже невимірну кількість енергії такого типу, який ми навіть не можемо зрозуміти. we're dealing with something unknown. Ми to маємо modern справу з science. чимось невідомим в сучасній науці. Хто знає, як ця зустріч вплинула на твоє тіло чи розум? Stargazer. You would have been better off marrying a Hope or a Tayu, someone who could be with you at every meeting. Oh, don't go on about that again. Well, good. Meeting you isn't the I'm same pleased as to hear meeting that. you. That temple proves Цей we're храм dealing доводить, with що ми entities маємо of справу з unknown сутностями невідомого походження. problem is that we Проблема в can't тому, even що ми begin to навіть не guess можемо what their здогадатись, які у intention них was були towards us наміри and по where they've відношенню gone. до нас і куди вони приведуть. But I never stopped thinking of you. Ми Wondering what ділили. maneuvering you're Якби doing ці to істоти take хотіли over the заподіяти company мені and шкоду, я drive був me би out. вже мертвий. It's how I show. Perhaps that's true. Можливо, це правда, а Perhaps можливо, it's вам simply просто quite дуже lucky. пощастило. It's just that Просто я боюся, що ми летимо we're майже flying на almost осліп. complete. All we know for Те, що ми certain at знаємо, this напевно, point is на that даний whoever момент, це те, що created ті, the хто створив artifacts, артефакти, are є the тими same ж beings істотами, that які built the temple. побудували храм. Anything else is just Це інше лише guesswork. здогадки. З I might as well put з on a таким же успіхом я blindfold можу and toss зав'язати darts очі і at кидати theories дротики written on в the теорії, написані на стіні. Oh, believe me. Ну, повір this is мені, це positively позитивно exhilarating. збуджує. Think about the Подумай про significance of значення this цього research. дослідження. Питання, The які воно questions it піднімає, raises самі по alone собі are вражають уяву. mind-boggling. Who was this wondrous Для кого була structure побудована built ця to дивовижна accommodate? споруда? Як давно ці How long істоти ago did населяють these наш entities світ? inhabit our Чи вони все universe? ще десь там? Are they still out there? Somewhere. Можливо, ці храми з самого початку призначались для людства? Yes, Так, саме так. Тепер ти розумієш, що нам вкрай необхідно вирішити цю головоломку. It's funny. Кумедно. Раніше я думала, що артефакти – це вершива наукових відкриттів, найбільша загадка нашого часу. Ніколи в моїх найсміливіших мріях я не могла уявити, що це призведе до чогось такого масштабу. Я не міг би... Well, yes, of Ну course. так, звичайно, я говорила про силу, яку ти набув. Це все з наукової точки зору, звичайно. Послухай, я вже забрала занадто багато твого часу. Все, що я можу тобі пообіцяти, це те, що я не змушу тебе боротися з цією таємницею наодинці. Щоб не сталося, буду поруч, щоб допомогти тобі на кожному кроці. Добре. Back off. That's it.
Get you something to drink? У мене тут пізніше зустріч, я турбуюсь про безпеку. The Astro Lounge is Астральний зал одне з найбезпечніших місць у всьому Неоні. Охорона підібрана з найкращих офіцерів міста. Скажімо, мені потрібно, щоб охорона була на моєму боці, якщо почнеться бійка. Then I would say you'd be Тоді я interested сказав, що вас in зацікавить Astro від Lounge пакет VIP Astral Lounge. За розумну плату наша безпека може стати вашою безпекою. We do strive for Ми setting прагнемо встановити найнижчу ціну. What? No. That's not true. Huh. You work Ви for працюєте Stroud на Eklund? Страут Екланд? Можливо, щось можна було би облаштувати. Я знаю, що є спосіб пройти через це. I'd like to think so. Я впевнений, що ми щонебудь придумаємо. This isn't getting us anywhere. I'm afraid we can't budge on the price. The VIP package isn't for everyone. Excellent. We do hope your meeting goes to your set. Come back soon. Yes. Haven't seen the leech in a while. Блін, цей клуб мені дуже подобається, музика така. Not interested. Так, добре. Системи безпеки ми перевірили, все забезпечено, окей. Віп статус. Ну, похуй, 4000, що таке 4000? Це один ствол. Ranger. Hey there. Welcome to Newell's. Ми нещодавно призначили зустріч з Волтером Страудом. Much better, thanks for asking. I don't exactly know what you said to Dietrich, but he's really stepped up and taken an active role in fighting Neon Security's corruption. He's even organizing the merchants' meetings with me. Best of all, I think we've become good friends, which is a rare thing. I arrived in Neon almost... After a few years, they moved me... she was my supervisor. We've been in love. Maybe I did. Може є, а може і ні. Information isn't usually... I think we can work something out. Okay. Гаразд, я знаю набагато, але один з моїх фрілансерів простежив за продавцем до його будинку. Спальне місце 1. Дозвольте мені записати, який підрозділ. Had to chase more zone heads out of here today. I used to be an action. Ну, ходімо.
was a good reason that was locked. Вау. Мазгрову. Можливо, ви не знаєте, але у вашого роботодавця певна річ, яка зацікавила інших. Я знаю, що ви працюєте за наймом, але що поганого в невеликій розмові? Крім того, я маю деяку інформацію про вашого кур'єра, яку я хотів би знати на вашому місці. Друг. Окей. Я не жартую, друже. Очікую, що скоро прийде повідомлення про звільнення. Тобі треба подумати про своє майбутнє і про ті дорогоцінні кілька днів, що залишились до того, як твій допуск до секретної інформації буде деактивовано. Згідно з нашою розмовою, ти маєш перевести цей товар якнайшвидше. Припустимо, що за вами стежать. Це лише питання часу, коли вони прийдуть за вами. Твій друг. Is everything ready? Excellent. Чудово, гарна робота. Ходімо до астральної вітальні. Goodbye, my dear. До побачення, моя See you люба. at the Побачимось на наступному Oh, I'll be keeping an eye on this little operation. Just in case. Добре, ходімо. Я зараз дороблю цю місію, роблю маленьку перерву на годину-дві, треба дещо ще поробити і продовжу. Ну що, Волтере? Гаразд, ми на місці. Я не знаю, як виглядає продавець, але у нього буде із собою кейс з охороною. Більш за звичайний. Достатньо великий, щоб вмістити артефакт. Нам треба розділитися. Кодова фраза для ідентифікації себе як покупця, Рамзі і Треверс. Code phrases. Кодові фрази? Боже мій, Волтере, я думала, що ти... Espionage business Я не... too Я думав... seriously. Remember, Ramsey and Travers. Добре. What is it? Can't you see I'm busy drinking? Що ти кипішуєш? Oh, really? I heard Правда, я чув, що за кілька хвилин у вас зустріч, чи не так, в одному з тих модних віп-залів. До речі, теж треба йти, вибачте. Excuse me. Волтер, давай поговоримо. Я ще не бачу, як наш продавець пройшов повз. На крок ближче до нашої мети. Тепер, перш ніж ми підемо туди, дозвольте мені пройтись по основних правилах. Він попросить двічі більше, ніж ми домовились. Це нормально. Він, ймовірно, спробує піти. Це теж нормально. Не хвилюйся про суму, на якій ми фактично зупинимось. Наша мета змусити його прийняти цей чіп в обмін на артефакт. Класти угоду, забрати артефакт. This'll be fun. I find matching wits with the neon underworld to always be invigorating.
Vanguard, right? Hey, thanks for your service. So you're Stroud. You look Ти different in Страут, person. вживу виглядаєш інакше. Our public relations Наш відділ always зв'язків з insists on громадськістю doing some завжди touch-ups наполягає на for the тому, щоб ми official підфарбовували офіційні фотографії. Це дуже незручно. Your security here going Ваша to охорона stand буде or стояти sit чи for this сидіти little на цій meeting? маленькій зустрічі? Making me Ви мене nervous. нервуєте. So polite. Almost makes me forget what planet I'm on. Am I to assume that Чи можу briefcase я has our припустити, item що of в цьому interest? портфелі знаходиться те, що нас цікавить? Here it is. Так, ось воно. Well, look at that. One of a kind. Єдиний у своєму роді, я знаю, що ти хочеш його. I have the amount we agreed У on. мене є сума, про яку ми домовлялися. Things have Все changed. змінилося. Я I хочу want подвійну double. порцію. Now, how am I supposed to Як же do мені that? це зробити? I don't know. Я But не your знаю, але твоя security охорона, here здається, seems to має have якесь some модне fancy спорядження. gear. Чому б Why don't they chip in? їм не скинутися? Oh, really? Невже? Звідки ти це знаєш? Хто тобі сказав? Who talked? Does it matter? We know you're in a fix, and we're still... I got people after За мною me, женуться okay? люди, ясно. I Я can't не just можу settle on what we задовольнитися agreed тим, on. про що ми домовились. I Мені need потрібно more so більше, I щоб can я зміг disappear. зникнути. That's not our problem. Це не We наша came here проблема. Ми expecting прийшли one сюди, розраховуючи на одну суму, а ти хочеш іншу. You telling me Walter Хочеш сказати, що Stroud ain't Волтера got the Страуда cash? немає грошей? I'll walk Я out of зараз this же booth вийду з right цієї now. будки. Ні, не буде. Гроші все одно будуть потрібні. Не поспішаю, у нас все може вийти. I'm not hearing here's the money. I'm on a tight timetable. And we would have wrapped up already Ми б if you hadn't... уже закінчили, якби ви не стали жадібними. Our Наша original початкова offer пропозиція залишається в What's силі. І going що тепер? I... What the? Security! Ти нікуди не підеш. As you can see, we're in control. Take advantage of our generosity. Take the money. All right. Гаразд, це все твоє. Сподіваюся, я вас більше ніколи не побачу. Hope I never see any of you people ever again. We have it. This couldn't have gone better. Well done. Some high-pressure tactics, but we got what we were after. Time to go home. Shall we? Stop right there. You're in possession of Slayton Ти де Aerospace стоїш? property. Ви заволоділи власністю Слейтона. Slayton must have been the original. We don't need to do this. Нам не треба цього All's робити. fair На on Ноні me. все по-чесному, Alright. чи не так? Hand over Mr. Віддайте майно Slayton's містера Слейтона негайно. It's my employer's Це власність мого роботодавця. Це все, що мені потрібно знати. Хочеш, щоб я тебе застрелив? I think we can work something out. I'm listening. Huh. All right. But Nicholas Slayton isn't a man you want after you. Sending our men to the Astral Lounge. Slayton must be serious about getting the artifact back. We'd better get off the planet quickly. Private sector. Now that's where the real. Цікаво, що буде далі? Чи ми просто втечемо, чи все ж таки буде... Something's gone Іса, щось пішло не так? Чи... Slayton has put a bounty on your Клейтон heads. призначив нагороду за ваші голови. Він змастив кілька долонь. Ваш корабель конфісковано на There goes our космодромі. way out. Нам потрібно... Ось тут такий... Agreed. Згоден, поговоріть з ним особисто. Slayton Aerospace has Slayton offices here in the trade. Є офіс тут, у торговій вежі. Якщо Ніколас рухається так швидко, він повинен бути там або поруч. Let's head to their lobby, shall we? See if we can make an appointment.
Ну давай. Чатик, мені треба піти дещо поробити, що я повернуся за деякий час. Все. Дякую, що дивились. Приходіть чуть-чуть пізніше, не знаю. А це буде година 7, можливо, 8, десь так. Дякую.